Робити добру справу спільними зусиллями простіше, переконані місцеві активісти. Дві громадські організації об'єднались, аби доставити для особливих дітлахів першу партію гуманітарної допомоги з Австрії. Ми з ними спілкуємось, розмовляємо. В процесі цього вони дізналися, що є такі от у нас. Вони знали, що є такі проблеми наших діток. І взагалі в Україні те, що відбувається зараз, вони дуже переживають, співчувають нам. І от запропонували нам привезти цей груз. Сьогодні до навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» активісти привезли одяг та солодощі. У цьому закладі корекційно-реабілітаційну роботу проходять 160 дітей. Серед них і 11-річна Алла. Її мама, пані Ольга, розповідає, будь-яка допомога є суттєвою. Чому раділи б, певно, усі батьки, точно знає. Якщо це ігри, то мають бути розвиваючі, а якщо для реабілітації, то спеціальні посібники, там предмети якісь, ігри якісь, методична література, це я вважаю. Ну, одежа – це само собою, якщо є бідніші сім'ї, які не можуть собі купити, дозволити, то, звичайно, допомогти теж треба цим. На цьому співпраця громадських активістів з українцями, які проживають в Австрії, не завершується, говорять активісти. У нас є повне розуміння того, що, звичайно, ані у держави, ані у міста немає достатньо коштів для того, щоб в повній мірі забезпечити ті потреби, які існують сьогодні, в тому числі і в таких закладах. Тому ми щось в міру своїх сил, в міру своїх можливостей пробуємо допомогти, об'єднавшись між собою. Гуманітарну допомогу цей заклад отримує, однак найчастіше на свята, говорить директор. Тому така підтримка зовсім не зайва. Діаспора українська, так як ми бачимо за кордоном, вони дуже вболівають і переживають за нас, українців, в цей такий нелегкий час, який зараз є для України. І доля кожної дитини, особливо, скажімо, з особливими потребами, є болісно сприйнятою. Надалі активісти обіцяють привозити маленьким рівнянам саме те, що обиратимуть їх батьки. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.